Радикальної партії Ляшко Олег Валерійович. Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні американська газета New York Times опублікувала матеріал, де народний депутат України від Радикальної партії Андрій Артеменко пропонує так званий мирний план, який начебто був переданий президенту Трампу. Завдання цього плану – в оренду Крим, домовленості з Росією тощо. І начебто цей план отримав погодження і підтримку радників Путіна. Як лідер радикальної партії, фракції радикальної партії в парламенті, я хочу заявити, що це особиста думка Андрія Артеменка, яка категорично протирічить позиції фракції радикальної партії. Ми Україною і територіями не торгуємо. Саме тому я сьогодні офіційно звернувся до Андрія Артеменка скласти депутатський мандат. Якщо він хоче бути новим миротворцем за рахунок інтересів України, має, як мужик, скласти депутатський мандат і йди роби, що хоч. А під прикриттям депутатського мандату просувати сепаратистські ідеї ми нікому не дозволимо. Крім того, сьогодні о 15-й годині ми збираємо засідання фракції Радикальної партії. Якщо Андрій Артеменко до того часу не прийме рішення про складання депутатського мандату добровільно і самостійно, як мав би зробити відповідальна людина, я, як лідер фракції, буду ставити питання про виключення Артеменка з фракції Радикальної партії. І сподіваюся, що фракція мене підтримує. Наступне. По ситуації з блокадою. Не треба шукати винуватих активістів, які блокують. Насправді винні в блокаді, в першу чергу, бездіяльність влади. Її пасивність, корупція і зловживання. 3 роки нічого не робили. Блокада – це нарив, який вирвався. Ми блокади не підтримуємо. Ми підтримуємо боротьбу з контрабандою, ми підтримуємо, щоб там не було торгівлі на крові, але коли йдеться, наприклад, про вугілля, якому немає альтернативи, або альтернатива вдвічі-тричі дорожче вугілля з Росії, то для чого нам така альтернатива? Водночас блокада показала величезні проблеми. Перша проблема. 3 роки пройшло, влада нічого не робила. Колишній міністр енергетики Демчишин, замість того, щоб модернізувати ТЕС, більше 2 мільярдів доларів потратив на придбання російського вугілля і російської електрики. А українські шахтарі, червоноградські, львівські, донецькі шахтарі, сиділи без роботи і без зарплати. Тому ми пропонуємо, коли сьогодні звучать заклики до того, щоб розігнати блокувальників, вжити силові заходи, ми категорично проти цього, тому що внутрішні чвари і протистояння тільки на руку ворогу. Ми пропонуємо шукати компроміс, і Радикальна партія пропонує стратегію вирішення проблем окупованих територій. Перше, ми вважаємо, що треба провести закрите засідання парламенту, де обговорити реальну ситуацію в енергетиці. Чи є альтернатива донецькому вугіллю? Чи є альтернатива модернізації ТЕС? Чи є у влади план дій в енергетиці і в економічному зростанні, щоб українці отримували роботу і зарплату, а не ставали безробітними, бідними, голодними і нещасними. Наступне. Ми пропонуємо в парламенті прийняти рішення про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню зловживань в зоні АТО і економічних зв'язків з тимчасово окупованими територіями. Також ми підготували законопроект про врегулювання питання про порядок переміщення товарів і осіб через лінію зіткнення. Ми на рівні закону маємо визначити, що може переводитися, що не може перевозитися і яка має бути процедура цих взаємовідносин, а не анархія і бардак, які ми там маємо. Крім того, ми підтримуємо законопроект, запропонований Самопоміччю, за умови його ретельного доопрацювання про окуповані території. І рішення Путіна про визнання документів ОРДЛО – це зайве свідчення того, що це окуповані території, що Росія є агресором щодо нашої країни, і український парламент має безумовно діяти. І теж не менш важливе питання – законопроект про націоналізацію майна агресора. Хто в нас агресор? Росія? Росія. Тоді в мене питання, чому російські компанії, банки і весь інший бізнес веде бізнес в Україні? Давайте ми тричі намагались прийняти в парламенті цей закон за мого авторства, і багато з тих, хто сьогодні розказує за блокаду, не голосували за цей закон. Тому я пропоную повернутися до нього, проголосувати закон про націоналізацію майна країни-агресора і припинити будь-яку роботу російських компаній тут в Україні, бо фінансування фактично з України йде до російського бюджету, потім вони за ці гроші стріляють у наших людей. І останнє, пане голово, звертання до вас.
55 депутатів-запроданців звернулися до Конституційного суду із вимогою визнати неконституційним мораторій про заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Будь ласка, 30 секунд. Це продаж країни. Вони пішли до суду, бо там сидять багато продажних суддів, які Януковичу допомогли узурпувати владу. Сьогодні хочу скасувати мораторій. Я пропоную в парламенті прийняти закон про заборону продажу взагалі земель сільськогосподарського призначення і про створення земельного банку, державного земельного банку, куди б ці землі могли продати селяни, в яких, наприклад, немає спадкоємців. Але продавати рідну землю – це продавати матір рідну. Дякую. Будь ласка, Кулініч Олег Іванович.